Вітаю вас, мої любі глядачі каналу «Сім Нот Свята». Я Марина Полончак, сьогодні 16 грудня і святкую свій день народження Вурста Микола Дмитрович із Верхнього Водяного, що на Рахівщині. Вітання полинуть до Праги. І вітають вас з днем народження любляча дружина Вікторія, донечка Ніколетка вітає свого любимого та найкращого у світі татуся. До привітань також приєднується матуся Олена, батько Дмитро, сестра Ірина з чоловіком та їхня донечка Софійка, також свекруха Марія, брат жінки Володимир Росущан з сім'єю та брат Максим. Дорогенький наш і найріднішої у світі, ми щиро хочемо, щоб в житті на тебе чекало величезне людське щастя. Усе, що ти робиш, що приносить тобі задоволення, нехай буде тобі в радість, а любов родини – хай допомагає вирішувати навіть найскладніші ситуації в житті. Вітаємо тебе сьогодні зі святом, кажуть рідні, та бажаємо тобі здоров'ячка міцного, удачі вірної поряд тебе, тільки хороших людей і жодних проблем по життю. Ти заслуговуєш на величезні перемоги, на великі досягнення, на великі нагороди від життя. Тому хай буде щасливою і рівнесенькою твоя життєва дорога, а ти завжди сміливо йди вперед. Впевнено, бо маєш нашу любов, кажуть рідні, і вітають вас зі святом піснею. Нас зібрала тут дата непроста, ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі рідня, і бажають всі много людей, силу як граніт, заспіваємо.